У Севастопольських юнг тривають заняття. 29 січня юнги українського флоту відвідали храм святого праведного воїна Феодора Ушакова при академії ВМС імені Нахімова. Разом із юнаками храм відвідала і наша знімальна група. Школа «Юнг» працює в Севастополі при Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова вже другий рік. Впродовж цього часу майбутні моряки вивчали морську справу та історію українського флоту, а от до православного храму завітали вперше. Заняття з православ'я було заплановано програмою навчання. Проводилось воно настоятелем храму святого праведного воїна Федора Ушакова при Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова отцем Ігорем. Величайші воїни русські, вони были православными людьми. Я думаю, если человек имеет веру в Бога и прекрасно понимает, что он сражается за свое отечество, что он имеет честь и долг перед Родиной, то и Господь ему поможет в его ратном служении. Что если он помолится вот, перед иконкой, попросит у Господа помощи вот, в этом ратном служении, то Господь никогда его не оставит и всегда поможет ему. Ігор Тишкевич розповів юнгам про дитинство і юність майбутнього адмірала Федора Ушакова, його старанність, ревність у навчанні, глибоку віру, які стали в нагоді в дорослому житті. Прикладом для наслідування сучасному поколінню є і віддана військово-морська служба державі, а по закінченню її – служба Господові. Чоловік православний і чоловік віруючий, який вірить в Бога, мабуть, є одним із найкращих воїнів. Це ми бачимо і з житті святых, это и святый праведный воин Федор, который, находясь в битве и перед ней, и после нее всегда освящал эти события молитвой. Идя на брань, он всегда со своими воинами совершал молебны, чтобы из боя вернулся каждый человек, чтобы Господь сохранил его жизнь. Когда прекращал с собой, совершались и благодарственные молитвы о том, что Господь даровал им спасіння в цьому бою і дарував також перемогу. Кожен цього дня отримав від настоятеля маленьку ікону святого праведного воїна Федора Ушакова з молитвою, яку вони тут же разом і прочитали. Тепер юнги знатимуть, що у військових моряків є свій заступник перед Господом, а для них – помічник у навчанні – Федір Ушаков. По закінченню заняття кожен мав нагоду помолитися індивідуально і поставити у храмі свічки. Зрозуміло, що таке заняття не залишило ні розум, ні душі підлітків порожніми. Я думаю, якщо солдат 21 віку не віруючий, то це нічого страшного. Але якщо віруючий, то він, наприклад, молиться перед боєм, і це дає йому сили, дає йому храбрість. Он знает, что он не один на поле боя, что за ним смотрят. Это помогает. Адмирал Ушаков может служить для меня примером, потому что ну, он был упорен, он достиг всего, что хотел. То есть он не отступался ни перед чем. Перед всеми битвами он молился, всегда выходил целым, ни одной битвы не проиграл. Это говорит о том же, что он человек целеустремленный. Я узнал о том, что можно ну, в воинском деле к нему обращаться, в учебе можно к нему обращаться, просто в жизненных ситуациях, чтобы ну, прибегать к помощи его. Віра військовому, звісно, потрібна для того, щоб в нього була сила. Ось, наприклад, Ушаков був дуже гарним військовим, тому що він вірив у Бога. Якщо військовий не вірить, то це нічого. Але якщо вірить, то в нього є велика душа та віра і сила.